Нині кожен із сьомої українець купує товари онлайн. А всеукраїнська платформа «АПМІ», яка стартувала цьогоріч, дає змогу розвивати малий та середній бізнес в мережі інтернет. Є і перші напрацювання. Експерти пророкують масштабний ефект платформи та відзначають чималі її можливості. Дуже швидко налагоджувати зв'язки, комунікувати, обмінюватись як ідеями, так і бізнесовими проектами і іншими речами, отримати інфраструктуру для торгівлі, для фінансів, або для спілкування, або для спільних проєктів. На конференції обговорюють і подальший план розвитку платформи. Вона передбачає залучення громадськості та підприємців до участі у наповненні цієї платформи на Закарпатті. Товаровиробники, підприємства, вони розміщають інформацію про свої товари та послуги на платформі. Таким чином громадяни України мають можливість мати доступ до цих товарів та послуг в будь-якій точці України. Що стосується громадських організацій, то з допомогою цієї платформи вони можуть реально вплинути на реально реалізувати свої програми. Єгор Кононенко додає, що ця платформа може стати хорошим інструментом у взаємодії держави та бізнесу, тим самим запобігти корупції. Більше того, невід'ємною частиною цієї платформи є і навчальні заклади. Вони об'єднуються на цієї платформі, і кожна людина в будь-якому куточку України має доступ до інформації про ці навчальні заклади, готують спеціалістів, а ми є тим замовником для таких спеціалістів. Вже з другої половини січня 2017-го вона запрацює на повну силу, і кожен охочий безкоштовно має змогу долучитися до співпраці.